Люди, які користуються послугами, вони перший раз це бачать, і кожен термін має бути максимально зрозумілий. Вони не мають, щоб зрозуміти послугу, йти там до підтримки, або гуглити, або ще щось. Я не закохалася в проєкт, бо як в нього не закохатися, коли ти стоїш в черзі, там, не знаю, на потяг, і люди користуються дією, і такий, о, ми зробили. Один з коментів був в журі, що дизайн дії недостатньо joyful. І ми такі, ні слова більше, ви ще не бачили наш редизайн. Він максимально joyful. Привіт усім! Вітаємо вас в ефірі подкасту UNDP «Цифровізаторки». І тут ми говоримо із крутими спеціалістками і лідерками, які впроваджують цифровізацію в Україні. Я МиколаЯбченко, керівник компоненту з цифрової грамотності проєкту підтримки «Дія» і трошки гендерний експерт. Це вже наш третій епізод. Сьогодні у нас в гостях ще одна представниця Міністерства цифрової трансформації Ірина Храпач, головна спеціалістка відділу розвитку електронних послуг на єдиному веб-порталі «Дія». Іро, привіт. Дякую, що прийшла. Привіт. Дякую, що запросили. Дуже рада сьогодні бути тут. Така складна назва посади. Ми не одразу зрозуміли, про що це, але наскільки я вже розумію, ти проджект-менеджерка, і ти працюєш з дизайнерками і копірайтерами. Майже так. Дійсно, це складна назва, бо це все ж таки держслужба, є держслужбовець. Але коли мене питають про мою посаду, я завжди кажу, що я UI, UX Project Manager або Design Project Manager. Я відповідаю за контентне наповнення застосунку і порталу «Дія». Також за дизайн-систему органів державної влади, і за сервіс мапа пунктів незламності та опитування в «Дії», і за проведення бета-тестувань. Основна частина моєї роботи зараз – це пропрацювання з копірайтерами текстового наповнення застосунку, щоб люди отримували зрозумілі сервіси. Раніше я ще працювала безпосередньо з дизайнерами над флоу-послуг. Зараз у нас йдуть там зміни в команді, і цим займається повністю команда розробки, що в цілому є правильним, тому я більше сфокусована саме на дизайн-системі державних органів та на текстовому наповненні зараз. Тобто веб-портал «Дія», все ж таки це теж в твоїй юрисдикції, можна так сказати? Так, в моїй юрисдикції і портал, і застосунок «Дія». Таке питання тоді. От коли створюються послуги, ви ж до цього підключаєтеся до того, щоб розробити там от якраз цей UI, UX дизайн, послуги там в додатку чи а на якому етапі це відбувається? Тобто спочатку розробники щось собі кодують, а потім кажуть намалюйте, чи от як цей процес? Тут у застосунку і порталу різні процеси через різну специфіку розробки. Наприклад, на порталі це простіше, так як там вже є готовий конструктор з готовими наборами елементів, і по факту, коли проджект-менеджер послуги пропрацьовує послугу і віддає це розробникам порталу, вони це збирають з готового конструктора, і я вже на це дивлюсь, як то буде з готового конструктора. Якщо я бачу, ми там далі попрацьовуємо з копірайтерами текстове наповнення, і якщо я бачу, що щось можна спростити, щось незрозуміло, я залишаю там коментарі, кажу про це команді розробки, це погоджується з проджектом, і вносять відповідні виправлення. По застосунку там трохи складніший процес, там розробка – це останній етап, вже після того, як затверджений повністю флоу послуги, як він пророблений бізнес-аналітиками, коли наші UX-дизайнери проробили все до маленьких дрібниць, до кожної помилочки. Потім після цього вступають в роботу копірайтери, вже після дизайнерів. Вони готують текстове наповнення, це все вноситься в макети, і вже тоді, останню чергу, це віддається розробникам. Я, до речі, вже не згадаю, в якому застосунку, мені здається, це був якийсь китайський додаток, який був, мабуть, Google Translate перекладений на українську мову, і там, коли ти щось намагався зробити, а потім ти передумав, ти нажимав «скасувати», і там вискакувало дві кнопки «скасувати» і «відмінити». І з'ясувалося, що одна кнопка – це ти підтверджуєш, що ти хочеш скасувати дію, а друга кнопка – це ти
скасовуєш свою дію по скасуванню. І це було прям, я розумію, що потрібні живі люди, які розуміють взагалі про що мова і як це правильно підписати. Копірайтери фактично вони описують послугу, да? Про що мова йде, що роблять копірайтери. Це ж не про тексти, які продаються, про тексти, які мають бути зрозумілими, чи ні? А по відношенню для застосунку і порталу, так, це про тексти, які мають бути зрозумілими, про те, наскільки вони повні. До речі, щодо скасувати і відхилити, сама вчора також стикнулася з такою проблемою. Думаю, скасувати і відхилити. Цікаво, ладно, мабуть, логічно, там те, що мені треба, це скасувати. Насправді, бути копірайтером для веб-продуктів – це доволі складна задача, бо треба думати за людину, і старатися підбирати такі формулювання, щоб кожна людина, яка це бачить, розуміла. Те, що вона бачить, те, що від неї хочуть, щоб вона не гуглила, щоб у неї не було місць кліків, щоб у неї завжди було розуміння, що від неї треба. Це, до речі, є основною частиною моєї роботи як проджекта з копірайтерами. Коли я бачу флоу послуг, я дивлюсь, чи достатньо там інформації для користувача. І якщо потрібно, я там гуглю, спілкуюсь з проджектами, додаю всю інфу, яка там, на мою думку, потрібна для користувача, щоб користувачі отримали зрозумілий сервіс. Бо там всі стикалися з тим, коли ти дивишся і не розумієш, що від тебе хочуть, і це дуже неприємна ситуація. От моя задача разом з командою зробити так, щоб таких ситуацій не виникало. Мені здається, що Дія насправді інтуїтивно зрозумілий і додаток, і портал, хоча на порталі, я думаю, ми всі буваємо рідше, ніж користуємося додатком. І, в принципі, Дія дуже, як на мою думку, дуже стильно виглядає, але, напевно, що це не лише моя думка, тому що я бачу, що і міжнародними нагородами була вона відзначена за дизайн, і от в 2023 році була спеціальна нагорода UX Design Awards, і в 2020 році портал Дія отримав Red Dot в номінації дизайн інтерфейсу. А дизайн, дизайн його колись один раз розробили і далі просто використовують шаблони, і хто взагалі його розробляв? Як з'явився цей дизайн? У нас є дуже крута дизайн-команда. Загалом за концепт Дії відповідає спілка. Вони дуже класне дизайн-бюро. Вони дуже люблять цей продукт і вклали в нього багато праці, багато пристрасті, можливо. Вони завжди нам допомагають, якщо ми до них навіть зараз звертаємося, якщо нам потрібно доробити якісь елементи. Також в команді раніше був Мстислав Банік, у якого завжди безліч ідей з приводу того, як покращити візуал Дії. У нас є класний дизайнер в Мінцифрі Андрій, який також надзвичайно професійний, який, як була побудована робота, спілка розроблювала концепт сам застосунку, що першої версії, що Дії 3.0, якою ви бачите її зараз, Андрій її доточував з точки зору візуалу для того, щоб були там всі елементи, які потрібно, для того, щоб все було гармонійно. Насправді у застосунка є 2 реддоти і 1 спеціальна відзнака від UX Design Award, і у порталу є 1 реддот. Зі спеціальною відзнакою від UX Design Award була цікава історія, що вони, коли нам надавали коментарі, один з коментів був від журі, що дизайн Дії недостатньо joyful. І ми такі, ні слова більше, ви ще не бачили наш редизайн. Він максимально joyful. Прикольно. А от тоді наступне питання, яке, мені здається, з цього виходить. Дизайн – це все ж таки, це творчість чи ремесло? От тут що от в цій роботі найбільше подобається, а що найскладніше? Я не зовсім дизайнер, я все ж таки проджект, але дизайн – це і про творчість, і про ремесло, бо я, наприклад, на прикладах веб-сайтів часто бачу, коли творчість навпаки заважає
сайту досягати цілі. Наприклад, коли вона там перевантажена складною анімацією, це часто трапляється насправді з сайтами там різних дизайн-студій. Вони намагаються показати на своїх сайтах, наскільки вони можуть робити крутий дизайн, але при цьому я як користувач відчуваю роздратування від того, що блоки якось незрозуміло рухаються, я не можу зрозуміти, там, яка інформація де наведена, як мені знайти ту чи іншу інформацію. Тому дизайн – це і творчість, і ремесло, бо тут є багато там аналітичної роботи там по створенню дизайн-системи, коли там всі елементи, там весь застосунок має бути консистентним, тобто там всі елементи застосунку мають взаємодіяти однаково, тобто без ремесла тут ніяк. Також у нас є і UX-дизайнери, і UI-дизайнери. UX-дизайнери, вони там більше працюють з послуги, вони пропрацьовують прям послуги з точки зору флоу користувача до тих всіх дрібних деталей. Це дуже багато роботи, і вона не творча, вона, скоріш, там, дослідницька. А найскладніше що в роботі? Ну, от саме для тебе? Для мене найскладніше це поринати у кожну фічу, бо, по суті, всі сервіси на порталі і застосунку на певному етапі проходять опрацювання мною і моєю командою, і мені як проджекту потрібно зрозуміти кожну фічу, розібратися в ній, щоб надати якомога більш зрозумілий і якісний сервіс для користувачів. Від того, наскільки я добре виконую свою роботу як проджект, наскільки я порину в цю послугу, проаналізую інформацію і підготую максимально всі вводні для копірайтерів, настільки на виході буде якісною робота, власне, копірайтерів і зрозумілою послуга. Також важливо не ті люди, які там починають працювати на держслужбі, кожен через це приходить, що коли ти багато взаємодієш з лексикою нормативки, з часом вона пробирається в твій мозок, і для тебе вже слова нормативки стають більш знайомими, ніж людяні слова. Тут важливо відслідковувати цей момент і все ж таки пам'ятати, що люди, які користуються послугами, вони не в нормативці, вони перший раз це бачать, і кожен термін має бути максимально зрозумілий. Вони не мають, щоб зрозуміти послугу, йти там до підтримки, або гуглити, або ще щось. Вони мають отримати всю необхідну їм інформацію прямо тут на екрані. Ну, я вчився на журналістиці, нас теж вчили, що ми повинні орієнтуватися на людину, яка навіть могла прийти там після 12-годинної зміни, я не знаю, там десь на промисловому підприємстві, дуже втомлена, дуже і вона повинна текст новини, там репортаж зрозуміти без того, щоб напружувати мозок, бігти за словниками і таке інше. Тому тут я повністю підтримую, тим більше, що всі ми маємо свої професійні жаргони, і важливо пам'ятати, що крім нас їх, мабуть, мало хто знає. Таке питання, чи було у вас такий випадок, коли, наприклад, ви запустили послугу, отримали фідбек, що щось не зрозуміло, що не так, і ви переробляли? Так, звичайно, після запуску кожної послуги у нас там є служба підтримки, яка може прийти до мене або до проджекту і сказати, що там у нас є така проблема, люди не розуміються так, як ми їм пояснили, це треба переробити. Вони описують там суть проблеми, з якою звертаються люди, і ми тоді вже на основі цих даних змінюємо тексти або перероблюємо флоу так, щоб користувачам було все ж таки зручно користуватися. Хотів запитати про дизайн GovUA. Дизайн-система, а що це, якщо по-простому якось? Дизайн-система – це, по суті, набір правил, яким має бути дизайн. Це там, яким має бути шрифт, яким має бути відступи, сітка, як мають виглядати елементи, які вимоги, там, наприклад, там, до фотографії, до розміщення посилань. Design.gov.ua – це дизайн-система державних сайтів України. Зараз на цьому сайті розміщена застаріла інформація. Зараз ми якраз працюємо над тим, щоб його оновити, щоб там була актуальна інформація. Ми хочемо там створити повноцінний гід створення сайту, де будуть прописані основні етапи сайту, що варто враховувати, якими мають бути елементи інтерфейсу, який має бути шрифт, які є вимоги по доступності. Ми з командою дизайнерів поки що розробили в фігмі шаблони типових сторінок для
сайтів ОВА. Тобто, по суті, кожна ОВА може там взяти цей шаблон сторінок і зробити на їх основі зручний сайт. Чому дизайн-система важлива для органів державної влади? Тому що користувачі мають отримувати однаковий user experience на всіх сайтах органів державної влади. Якщо вони зроблені в єдиній дизайн-системі, вони розуміють, як це працює, де їм шукати, наприклад, там, контакти, де шукати, як звернутися до органу влади, де дивитися новини, а також все ще й про елемент довіри, бо коли людина бачить сайт, і він розуміє, що він там десь бачив схожий такий дизайн, і це був дизайн державного сайту, вона розуміє, що це сайт державного органу, і там йому можна довіряти. Так, я погоджуюсь, що це, якщо ти користувався одним, то ти зможеш розібратися і користуватися так само іншими. Ти сказала про доступність, і це дуже важливо, це для нас дуже важливо, ми в UNDP цьому приділяємо велику увагу, і, в принципі, наш проект підтримки «Дія», його фішка в тому, що він націлений на те, щоб державні електронні послуги були інклюзивними. І, власне, те, що був прийнятий стандарт веб-доступності, це теж трошки наша там є заслуга. І от я хотів запитати, чому це важливо? Тому що насправді навіть бізнеси, які не маючи там доступність, здавалось би, вони мають менше клієнтів, вони досі не впевнені, що їм це треба робити, то, можливо, ти зі свого боку скажи якісь свої аргументи, чому це треба враховувати і, власне, якось так. За статистикою, кожен 7-й користувач потребує налаштувань доступності. Це приблизно 15% всіх користувачів. І тут мова там йде не лише там про людей з обмеженнями слуховими, зоровими або моториками. Наприклад, навіть старші люди, вони вже потребують налаштування доступності, їм складно там читати дрібний шрифт, і їм потрібен більший шрифт. Я думаю, що тут це викликано, по-перше, нерозумінням, як зробити сайт доступним, а по-друге, тим, що часто як цей принцип я-орієнтованого дизайну, коли вони думають, що їм зручно користуватися, значить всім буде зручно користуватися. Але, до речі, я останнім часом в рамках інклюзивності говорять вже не лише про людей з обмеженнями там, зору, слуху чи моторика, але й про людей, наприклад, з ADHD. Бо у них також є особливості ментальні, з якими їм там може бути важко користуватися застосунком там, чи порталом. Чому це важливо? Я думаю, що кожен з нас опинявся в ситуації, коли через поганий дизайн або UX було складно розібратися з якимось сервісом, не було розуміння, там, не знаю, де кнопка. У мене особисто там був досвід, коли з мобільної версії просто блоки наїжджали один на одного, і я не могла знайти той розділ, який мені потрібен. Кожен з нас відчував цей дискомфорт, і думаю, кожен погодиться, що це просто жахливо, неприємно. А я вважаю, що кожна людина має отримувати комфортний сервіс. І доступність це в першу чергу про комфортний сервіс для всіх користувачів. Особливо це важливо, коли справа стосується веб-сайтів, продуктів органів державної влади, бо часто там це єдине вікно, де людина може отримати сервіс. Тому важливо, щоб кожен громадянин був тут рівний і міг отримати сервіс, який там йому допоможе. Я погоджуюсь, ми насправді згідно там з державними будівельними нормами вже і фізична доступність має бути всюди в Україні, але, на жаль, ні. То хоча б цифрову доступність, мені здається, можна було би зробити. Це значно простіше і легше. І люди, які думають, що це щось таке складне, і це треба заново робити з нуля, там якийсь новий сайт замовляти, вони трошки помиляються. І мені здається, у нас на YouTube-каналі UNDP в Україні є навіть відео про те, з такими порадами, як це можна зробити і як це можна зробити доволі легко. Ще таке питання про, знову ж таки, про інклюзивність. Я читав книжку «Невидимі жінки», і насправді ця тема останніми роками все частіше піднімається про те, що це більше про промисловий дизайн, але про те, що світ створений чоловіками для чоловіків.
Тобто, насправді, і серед промислових дизайнерів і була статистика по Сполученим Штатам, що там чоловіків переважна більшість, і вони, як правило, коли створюють якийсь дизайн, вони його створюють, базуючись на своєму якомусь досвіді користування, і це доходить до таких речей, що від такого, мені здається, відомого прикладу, що стандартне фортепіано, клавіатура, вона розроблена під більшу чоловічу руку, і жінкам, у яких в середньому рука менша, або чоловікам з меншими руками їм важко грати, їм доводиться пристосовуватися, там, розкарячувати пальці, щоб грати на рівні з людьми, у яких більша рука, або, мені здається, більш такий критичний приклад про те, що манекени, на яких тренуються робити реанімацію, серцеву цю легеневу реанімацію, вони анатомічно всі чоловічі. Це якби манекен без грудей. І, відповідно, люди, які вчаться робити реанімацію, вони вміють робити реанімацію чоловікам. Коли вони стикаються з жінкою, якій потрібно провести реанімаційні заходи, вони дуже часто не впевнені, не розуміють, не знають, що робити. І за статистикою, дослідження, яке провело в 2017 році Школа медицини університету Пенсильванії, з'ясувалося, що чоловіки мають на 23% більше шансів вижити, тому що чоловікам краще роблять реанімацію люди, бо вони вчилися робити на чоловічих манекенах. Ну і, власне, так само там були приклади, що раніше ті ж великі мобільні телефони, вони зручніші для користування в великій руці чоловіка, да, і жінка однією рукою, наприклад, їй незручно, вона має трошки інший досвід користування. Чи, можливо, ти помічала не обов'язково в роботі з дією, да, чи помічала якісь такі речі, коли виявлялося, що це був дизайн створений лише для чоловіків, і для жінок треба було б якось інакше це робити? У нас, насправді, команда більше жіноча, копірайтери у нас жінки, UX-дизайнерки у нас і аналітики також переважно дівчата, і проджекти також переважно дівчата. Тобто у нас в команді це скоріше навпаки, але, безумовно, така проблема часто є, і вона викликана тим, що загалом люди часто, коли створюють сервіси, вони виходять з того, що з я-позиції, типу, мені так зручно, значить, всім буде окей. Тому тут є велика проблема там відсутності якісних досліджень і небажання робити ці якісні дослідження, через що через що створюються продукти, якими важко користуватися. І не лише, мабуть, жінкам. Є такий дослідник дизайну, назву його так, Дональд Норман, у нього є там ціла книга про те, як інженери, через те, що вони думають, що мені так окей, значить всім так окей, створюють незручні сервіси, через які люди там не розуміють, як спустити воду в раковині, вони застаріють там між дверима, вони купують супердорогу техніку, і через те, що вони не розуміють, як нею користуватися, вони користуються однією функцією. Але дійсно, що через те, що більшість там промислових дизайнерів, вони чоловіки, то через там цю похибку я-орієнтованого дизайну виходить, що страждають там більше жіноча аудиторія. Я, до речі, саме зараз читаю цю книжку Дональда Нормана, якраз про ці двері Нормана, які, здавалось б, мали бути очевидними, а люди не знають, як їх відкрити. Дизайн звичних речей? Да. Подобається? Мені здається, щось з перекладом трошки дивно, але сама книжка дуже цікава. Давай повернемося до твого професійного досвіду. Кажи, будь ласка, як починався твій шлях? Де ти вчилась, де працювала, як доля тебе привела до дизайну в Мінцифрі? У мене тут не буде якоїсь класної історії про те, як я свідомо хотіла цифровізувати, на жаль, або на щастя. У мене освіта інженера транспорту, але коли я спробувала себе в цій професії, я зрозуміла, що там мені не цікаво. Я пробувала там різні роботи, щоб знайти себе те, що мені цікаво. І, зрештою, з'ясувалося, що так чи інакше всі адміністративні організаційні обов'язки рано чи пізно переїжджають до мене, бо в мене це добре виходить. Так було обрано напрям діяльності. Я почала працювати в креативних агенціях, в SMM-агенціях як project manager,
Щодо Мінцифри, це скоріше був меч моїх скілів і потреби, бо тоді в Мінцифру була потрібна людина, яка б змогла скоріше організувати всі процеси, їх впорядкувати, ніж людина, яка б там добре розбиралася там в дизайні, копірайтингу. А це якраз була моя сильна сторона. Так, я потрапила в Мінцифру і стала проджектом, а пізніше, звичайно, закохалася в проєкт, бо як в нього не закохатися, коли ти стоїш в черзі, там, не знаю, на потяг, і люди користуються дією, і такі, о, ми зробили. Це прикольно. Це, мені здається, ну, навіть ми, маючи трошечки відношення до дії, але ми теж дуже пишаємося, що ми до цього якось причетні. А скажи, будь ласка, на твою думку, які soft skills тобі от найбільш допомагають, що в принципі, що в сучасному світі важливо вміти, знати? Насправді, щодо роботи, мої софт-скіли, вони скоріше хард-софт-скіли. А перше, що мені допомагає, це, як би то не було, таск-менеджер. Бо намагатися тримати все в своїй голові – це дуже погана ідея. У мене є, окрім того, що в нас там є Jira, в якій там всі працюють, у мене ще окремо там для мене і тих людей, там, з ким я працюю, копірайтерів, дизайнерів, є Asana, куди я записую там всі свої задачі, і всі їх задачі. Це допомагає там тримати фокус, розуміти завантаженість і тримати там процеси всі впорядкованими. Також мені дуже допомагає те, що я завжди знайду рішення для задачі. У мене, якщо до мене приходять задачі, я точно знайду там спосіб, як там досягти цієї мети, там складу той план, як досягти там від точки А до точки Б. Ще, що мені допомагає, здатність розбиратися у всьому, безперечно. Якщо там мені щось потрібно, якщо щось не розуміло, мені завжди не лінь погуглити і розібратися в цьому. А скажи, будь ласка, от я давно не працюю, хоча колись працював на держслужбі. Мені здається, що держслужба дуже сильно змінилася, але все одно от у мене таке враження, що Мінцифра – це все ж таки не типове міністерство, там дійсно більше молоді, більше айтішників, більше якихось креативних, тобто не класичних державних службовців, як раніше було в мої часи, там в 2006 році, можливо. А знову ж таки, ти спілкуєшся з іншими органами виконавчої влади. Яке відчуття? Жінкам легко на держслужбі? Чи просто раніше було, що чим нижча посада, тим більше жінок, чим вища посада, уже на рівні заступників міністра, жінок все менше і менше, і серед міністрів їх там майже і немає. Щось змінилося в підходах? Чи це тільки от Мінцифра така унікальна, а в інших міністерствах якось інакше? Я думаю, що зараз тенденція змінюється, і зараз достатньо багато жінок працюють на керівних посадах, і це гарна тенденція. Я не часто спілкуюся там з представниками інших органів влади, але серед них також дійсно багато жінок, які там займаються розвитком цифрових послуг. Тобто цифровізаторок насправді в Україні багато, нам ще буде з ким поговорити. Звичайно, так. Це чудово, це хороша новина. Скажи, будь ласка, минулого року UNDP проводила програму жіночого лідерства, яку ми робили за підтримки Швеції, і ти брала там участь. Скажи, будь ласка, наскільки це була взагалі корисна ініціатива, що на твою думку, спрацювало добре, що би ти, можливо, змінила, якісь твої поради для майбутньої нашої програми, щоб ми зробили її ще краще? Для мене було цікаво дізнатися, як це працює у колег з Великої Британії. У них їх сайт вважається одним із найдоступніших. У них є повноцінна команда по розвитку там саме дизайн-системи державних органів, яка займається виключно нею. Було цікаво послухати про їх підходи, бо вони дійсно круті в тому, як вони досліджують користувачів, як вони підходять з різного боку для цього. Також саме поїздка і надихнула мене на те, що потрібно оновити портал Design.gov.ua і створити
дизайн-систему державних органів і в Україні, тому що я побачила, наскільки там це може бути класна, корисна штука, і як це може виглядати. А окрім поїздки, були ж тренінги якісь, да? Були, мені здається, якісь про лідерські там якості. Щось от, можливо, із цього, можливо, щось додати, щось було не дуже, бо я знаю, що окрім поїздки ще були якісь в Україні якісь заходи. Я не брала в них участь, але я брала участь як слухачка в Design System Day від колег з Великої Британії. Це був також там цікавий досвід в плані спілкування, познайомитися там з дизайнерами з Великої Британії, послухати там, які підходи до дизайн-системи є в інших компаній. Дизайн, знову ж таки, на мій непрофесійний погляд, дизайн – це все ж таки така сфера, в якій потрібен постійний якийсь креатив. Наскільки це взагалі складно постійно знаходити якісь нові ідеї, чи взагалі актуальна проблема вигорання, хоча, мені здається, під час війни у всіх такий емоційний стан, що вигорання актуальне, як ніколи. І, можливо, якісь в тебе поради, як ти себе тримаєш в тонусі, як не вигорати? Проблема вигоряння, вона актуальна, в принципі, для всіх професій, не тільки для дизайну, бо це про те, наскільки людина там отримує чи не отримує задоволення від своєї роботи. Так як у нас все ж таки ми там розробляємо продукт для всіх громадян України, і від Мінцифри там в першу чергу очікують дійсно там результатів в форматі розроблених послуг, то у нас немає часу на вигоряння, навіть якщо там я розумію, що там у мене, як і у кожної людини, буває це моменти, коли я дуже натхненна роботою, і моменти, коли ця мотивація падає, але в такі моменти я розумію, що ніхто, окрім мене, там цю роботу не зробить, і це сервіси, які потім полегшать життя багатьом там громадянам будуть корисні. Тому в такі моменти я така, окей, це просто треба зробити. Але, безумовно, для того, щоб треба зберігати work-life balance, на мою думку, що найшвидший шлях до вигорання – просто працювати 24/7. Бо тоді в людини там нема іншого життя, і робота скоріше перестане принести задоволення. Більш ефективно там умовно відпрацювати з 9 до 18, але вкластися в цей проміжок максимально, ні на що не відволікатись, а потім піти там займатися своїми справами. Звичайно, там це не стосується, якщо там щось супертермінове є. І це буде більш корисно, ніж працювати 24/7. Я чула, здається, це було про засновника Netflix, що у нього була така традиція, що один день на тиждень він стабільно закривав комп'ютер о 5 і йшов на побачення зі своєю дружиною. Він сказав, що я не хочу там закінчити життя там з 5-ю дружиною, з 5-м стартапом. Я краще там буду вкладатися в своє особисте життя, і таким чином я зможу розвивати і одну компанію свою, і будувати ці одні стосунки. Він сказав, що саме оця дисципліна йому допомогла розвивати компанію і не вигоряти, не пригоряти, там, і не переходити від стартапу до стартапу. Він казав, що там навіть якщо там в цей день, навіть якщо є якась критична проблема, вона вирішиться до 5. Якщо є якесь питання, або задай його завтра, або по дорозі на парковку. Але тобто, це для нього там було святе. От я вважаю, що це там дуже правильний підхід. Дуже правильно. Мені здається, я в книжці про Scrum читав теж таку думку, якщо я сам її не придумав, походу, про те, що людина, яка працює там до пізньої ночі, вона після якогось часу, там, навіть умовно після 7 перестає бути ефективною, і що краще хай ця людина відпочине і зранку на свіжу голову зробить це швидко і якісно, чим буде мучити себе і, вірогідно, припуститься якихось помилок і зробить якусь, вибачте, фігню, але це буде у нього там такий подвиг через силу. Тому, я думаю, що це однозначно правильна думка.
Таке питання, воно теж плавно перетікає від розмови про вигорання, про, можливо, якісь, чи якісь твої хобі, можливо, книжку якусь ти можеш порадити, можливо, фільм, щось, що чи пов'язано з професією, чи не пов'язано, просто от що цікавого. Якщо ви хочете надихнутися жити життя мрії, то тут стане в нагоді «Кафе на краю світу». Також мені... Це книжка? Так, це книжка. Це книжка. Також мені дуже сподобалась книга, яка називається «Прокрастинація», автор Джейн Бурка. Там описані... Це буде корисно для тих, хто помічає за собою відкладання справ, бо прокрастинація – це там не про те, що людина не мотивована або лінива, це про психологічні фактори, такі як, наприклад, там, страх або інші неприємні емоції, які можуть бути пов'язані з задачею. Ця книга допомагає краще зрозуміти себе, і коли там настане наступний момент, коли там людина відчуває, що вона прокрастинує, вона може розібратися за допомогою цієї книги, в чому причина того, що не хочеться робити цю задачу, і, відповідно, подолати ці там психологічні бар'єри і бути ефективнішою. Ще мені сподобався серіал від Netflix «Бекхем». Це про важку працю, про те, що так його життя, можливо, здається дуже гарним ззовні, але насправді він досяг цього дуже важкою працею. Він проходив через важкі етапи, коли там його зраджували, коли його булили просто всією країною. І те, як він з цим справлявся, як він вів себе, навіть коли його посадили на лаву запасних, що він там не здавався, він все одно тренувався, наче він в основному складі, навіть ще більше і все сильніше. Це прям історія про тяжку роботу для того, щоб зрозуміти, що в принципі великі результати, вони не досягаються за 1 секунду, за 1 момент. Це не випадково, це дійсно результат важкої праці. Є така статистика про те, що дівчата все ж таки досі рідше обирають для себе STEM-професії, а ми, власне, і подкаст цей пишемо для того, щоб показати приклад дівчатам, які лише там закінчують школу, які вчаться в інституті, про те, щоб вони не боялися і наважувалися іти обирати саме цей шлях. Скажи, будь ласка, якісь, можливо, поради дівчатам, які роздумують, чи варто йти в такі STEM-спеціальності, і, можливо, порада, яку ти дала би сама собі тоді на початку ще свого шляху? Я думаю, що варто йти туди, де цікаво, бо, на мою думку, що коли наші підлітки закінчують школу, у них ще не може бути там розуміння того, чого вони хочуть, бо вони ще не пробували цього. Я думаю, що однозначно варто йти в STEM-професії, якщо це цікаво людині, і не зважати на те, тому що це може бути там модне чи не модне, там чи кажуть про це, чи не кажуть, бо я думаю, що ще там багато обирають не ті професії, які їм цікаві, через те, що у нас зараз епоха соцмереж, всі бачать інфлюенсерів, бачать, наприклад, які подають відомі люди, і, звісно, можливо, вони, там, дівчата просто несвідомо орієнтуються на те, що вони бачать, що спрацювало, що відомо, ніж на те, там, що їм цікаво. Треба йти за тим, що цікаво, і за тим, що легко просто вдається, бо це є там твій скіл. Яку пораду я б дала собі на початку шляху, це бути більш впевненою в собі і не боятися брати відповідальність. Але я так розумію, що в результаті ти займаєшся тим, що тобі подобається, і це, мені здається, насправді найголовніше, коли ти ходиш на роботу не з 9 до 6, не заради там, я не знаю, зарплати, а тому, що ти дійсно гориш тим, що ти робиш. Так, саме так, але це також там це було не з першої роботи. У мене був досвід роботи і логістом, адміном в кав'ярнях, я була і маркетологом в ресторані. Тобто до цього я перепробувала достатньо професій, там, щоб краще зрозуміти себе і знайти свій шлях. Я тобі дуже дякую за нашу розмову. Мені здається, дуже цікаво поговорили. Я впевнений, що багато корисного наші слухачі і слухачки почують цього епізоду.
І я сподіваюся, що ми ще через рік зустрінемося і поговоримо з тобою ще трошечки інше. Дякую, що запросили і за приємну бесіду. Дійсно сподіваюся, що комусь цей подкаст допоможе там краще зрозуміти себе або обрати свій шлях. Дякую і гарного дня. Навзаєм.